Знайомтесь, це носорій Харун. Він вирішив посперечатися з восьминогом Паулем і українським бабаком Тимком у тому, хто краще пророкує результат матчів. Працівники Техаського зоопарку вирішили перевірити рогоносця на екстрасенсорні здібності і кинули йому у вольєр два м'ячі з логотипами учасників цьогорічного супербоула в американському футболі Нью-Йорк Джастінс і Нью-Інгланд Петріотс. Арун відразу ж побіг до м'ячика гігантів і почав ним гратися. Це ніяким чином не здивувало директора зоопарку Рона Сюра. Він одразу вибрав Нью-Йорк. Він, певно, фанат гігантів. Такий результат має засмутити букмекерів, які більше ставлять на патріотів. Хоча цей власник Рога, на відміну від того ж Пауля, лише новачок, і його прогноз може і не здійснитися.